вчала, війна дуже хороший вчитель. Хочеш жити? Вчись. Це були вогнепальні осколкові сліпі проникаючі поранення в грудну клітку, задньої поверхні грудної клітки. Перший пішов, красний, давайте, далі. Другий щит! Держіться, пацани. Під Авдіївкою чай смачніший. Ти поранений? О, так. Да. Вони ті, кому завдячують тисячі бійців життям, адже навіть у найважчих ситуаціях під обстрілами вони виїжджають, евакуюють і надають допомогу нашим захисникам. Сьогодні ми покажемо вам, як працюють медики на Донецькому фронті. Доки в медиків є трішки часу між викликами, під гуркіт скидів авіабомб в невеличкому та дуже затишному укритті нам влаштовують справжню китайську чайну церемонію. Зізнаються, це вперше дістали цей сервіз. Адже з'явилась нагода почастувати гостей чаєм. Організація саме евакуації поранених відбувається на нашому рівні, на рівні медичного пункту батальйону, в два етапи. Перший етап – це кейсівак, і другий етап – це медивак. Ми працюємо самі через себе, тобто батальйон сам забезпечує всі ці дві ланки до стабілізаційного пункту нашої бригади. Зараз на зміні знаходиться три бойові одиниці. Наша задача – це скоординувати, моя особиста задача як заступника ТВО, командира медичного пункту – це організувати цю всю роботу, відповідно, і прийняти в її участь. Пригаємо в Бредлі, їдемо на позицію, це якщо дуже просто. Перед цим знаємо, де поранений, знаходимо його, заводимо в Бредлі або заносимо в Бредлі. По дорозі вже починаємо надавати першу домедичну допомогу, якщо вона не була надана. І на точці передачі передаємо вже медеваку, це люди на швидких нашого підрозділу, які вже більш детальніше оглядають пораненого в машині і передають вже з повною картиною, що відбувалося з ним, на стабілізаційний пункт. Так, перший пішов, красний, давайте, далі. Другий щит! Варвар, дуже, потерпи трохи, потерпи, дуже. Стой, щит не тяніть, по щиту за ноги. Все, на щиті, забирай. А зараз? Зараз осколки йдуть. Осколки, тому що позиції наші змінилися, ми вже не там стоїмо, де ми стояли раніше. І зараз більше осколочок, тому що позиційна йде зараз війна у нас, ми тримаємо оборону. Найважчий був наш приклад за Пільсіном, це коли на Запоріжжі у нас була ланцюг пішої евакуації 3,5 кілометри. Тобто до моменту того, куди може коробочка під'їхати. Тобто все остальне, ці 3,5 нам прийшлося там тягнути наших поранених. Дехто, на жаль, на руках у нас загинув через те, що через великий об'єм ураження тіла ми не могли просто на той момент, маючи ті ресурси, які ми мали, врятувати хлопців. Але більшість нам вдалося врятувати, ми їх вивели правдами-неправдами. Гумор дуже сильно допомагає, чорний гумор допомагає, тому що стібемося ми не тільки один з одного, а й з поранених буває інколи. У нас хлопці до цього нормально ставляться. Там шуточки про зараз будуть наркотики, дівчатки, рок-н-рол, зараз ми тебе довеземо там, і тому подібне. Якось вони, знаєте, ну в основному нам тримає це таке заміщення. Ти переходиш в якийсь гумор, якісь шутки, прибавутки, і воно якось легше стає. Але воно потім все одно накладається. Я знаю точно, що я не такий, як був до 24 лютого, два роки тому, абсолютно не такий. І все, раз, два, три. Я ж, блядь, казав йому, я попитався до друзі. О, мавочка ріжеться. Що, хто його везе? Ми? Я заберу. Можеш мені допомогти або позвати Локи? Давай мені Локи. А ми цього заберемо, все нормально. Ти, може, ти до цього щось школиш? Так. Локи!
Там апельсин вам потім розкаже історію про FPV і Bradley. Це його коронна історія. Тому так. Так, спробуйте чаю, прошу вас. Будь ласка. Під Авдіївкою чай смачніший. Поранеться, ми ваші, це, мабуть, голова і живіт. Бо на нашому і внутрішній кровотечі. На нашому етапі ми мало що можемо зробити. Коли ми працювали на Запоріжжі, в МФ-13 не було місця саме елементарно просто там поставити укол, якийсь там катетер, вже не кажу. Коли ми зараз забирали по 12 і більше людей, і там були тяжкі, середні, було просто, наприклад, навіть просто важко комусь нормально щось забудувати чи накласти тиснучу пов'язку. Це зумовлено тим, що дуже багато народу, немає місця, і тобі, щоб добратися з одного краю в інший край до поранених, коли треба дати допомогу, треба пролізти через інших поранених, там зброя, рюкзаки в усіх. Ну, це дуже важко було. Навіть самі такі елементарні речі було дуже важко робити. І плюс це була така дуже розбита дорога, нашу техніку кидало, і ну, це ще більше ускладнювало нашу роботу. Вже на коксохімі тут, коли у нас таке було умовне укриття, там ми вже робили більше, там і кололи, і стабілізували більше, і там тампонади, бандажі, вже могли більше надати допомогу якісно. Плюс сортували і вже якось так по черзі, по характеру тяжкості вже відправляли на евакуацію. Спочатку тяжких, а потім вже легких. Давай. Мужики, до мене сюди йдіть. Коригуй мене від тої точки, мені на півдні. Так, давайте я вперед, Лис, вони ближче до кута, до завода, чи навпаки, знаю, де вони. Чи що? Давайте так, Саша, Вітя, прийдіть до угла. Ми з вітрів 100, тієї точки там нікого немає. Ні, так він там казав розтяжки. Ось, 300-й, ноші. Друже, що там? Тут ти, да? Уже знайшов! Друже, що там? Чуєш мене? Ноги. На бік. Повернись. Ще, давайте, зараз станемо. Давайте, раз, два, три. Що? 200-й. Стоп, Вітя, держіть ноші. Були моменти, коли ми знали, що небезпечно, але ми вривалися, туди залітали. Були обстріли прямі вже. Ми їхали по поранених. Вже по радіоефіру чуємо, що по ним працює міномет 120-й. Але ми все одно їхали. Знали, що там наші хлопці. Приїхали, хлопців забрали. І було нам 113-й. І в нас, як звичайно, Саня під'їжджає. Там відкривається ляда, ми вибігаємо, бо поранені забігають. Він закриває ляду на апарель на техніці, і тоді ми рушаємо. А тут Саня, не знаю, що його тоді так спонукало до цього, каже, я буду на ходу закривати ляду. Він розвертається, рушає і на ходу закриває ляду. І приїжджаємо вже додому, ну, теж на точку, де ми жили. І хлопці, які дивились, стріми, кажуть, от якби там долі секунди, якби ви ще постояли, туди якраз в ту точку, де ви стояли, був прильот 120-го міномета. Як просто вже ми могли тут не сидіти, може. Це вже якась на така... інтуїції? Багато, так, багато було таких моментів, коли просто на інтуїції. Все, є? Ноги. Сідай. Все, ноги. Пацани. Що в тебе? У мене? Осколкове? Три осколка. Отут була критична кровотеча, але я... Встановили? Тут дуже червона рана осколку. Ага. Це співідрон. Та я чув, я ж бачу, ми ж дивились стрімки, зараз я все бачу. Все, плюс, зараз вже везем. Якщо я не буду, буде краса. Ні, він контрольований, не тече, саме головне. Нормально. Нормально, не паніку. Ромео, килиму зв'язок. Ну і ще був випадок. Розказуй. Вже за роботи ним була така укріплена позиція Інтер. Там був один тяжкий. Ми сіли на Бредлі, їхали по нього. Заїхали в роботі не. Нас
підбив півдрон. Прямо в вас? Так, прямо в Брайзлі. Трошки вона почала горіти, але ми змогли виїхати в трошки село. Трошки це як? Ну, там зверху москсітки. Горіти почала, горіти всередині, пробив кумулятів. Таке, трошки механік-водій, там речі в нього погоріли. Ми виїхали в село, там умовно в тил. Пересіли в іншу Бредлі, цю приїхала пожарка, потушила. Сіли на другу Бредлі, поїхали знову ж по цій дорозі. І тільки ми виїжджаємо за посадкою, тут ще один прильот. І нас ще раз підбили. Але це на цей раз вже Бредлі не змогла їхати, і ми вже пішки виходили вже назад. Потім у нас на пікапі приїхали, забрали нас. Мабуть, в перші дні професор, та це був командир взводу. Йому осколок в голову прилетів. І це одна така із самих складних евакуацій була, бо скільки там метрів 100 було від підерів. Так. Це було під прикриттям мінометного обстрілу, там димом тоді закидали ще, щоб ми залетіли. Це ще по-сірому було. І ми залетіли скоро хлопці просто на понче, на тому, що було принесли. Ми його так просто на підлогу кинули в техніці, і я тримав голову у нас, аби... і це було, мабуть, одне з самих складних, це в нього. Ну, просто не було часу якось там думати, щось там. Просто в нас, ми тільки приїхали, передали поранених тут парадійці, нам передають ще там куча таких самих. Ми тільки цих передали, ми їдемо назад, забираємо, і так от просто було нон-стопом, ми їздили, просто... Ну, не було дуже часу. Ми приїхали, поранених було таке там умовно затишили, там наші трошки відкотилися. І був такий момент, коли поранених там пару годин не було. І ми просто попадали на землю і просто ніякі не окопи не рили. Просто так на рівні землі, біля техніки. Посадочка така була невеличка. Ми там просто попадали і позасинали там. Міномети, арта там фігачились біля нас. Так пофіг було. Бо наскільки вже заморені були і фізично. Потягнувши. Це треба уїхати. Так, так, так. Лис, прикатуй берблю, прикатуй. Добре, зворот. Тебе я їхав рот. Тут дайте. Давай. Ось це їхній ход. Плюс, бачу. Все, друже, зараз все буде, зараз то. Хамер, іди, хуй хамер! Він сработав чи що? Ви по машині чи ні? Да ні. Ноги закинули. Тримайся, дружок. Покатай мене, большая черепаха. Доки ми очікуємо на виклик, медики постійно слідкують за ситуацією на ближніх позиціях, які просто зараз вже вкотре намагаються штурмувати росіяни. Венний доступ бійців. У мене є звичайна капельниця, плюс окремо до неї йде катетер, яким я роблю маніпуляцію. В американців, друзів, яких ми навчалися, вже все зібрано. Тут для тебе вже система зібрана. В цьому пакеті в тебе є в наборі IV Start Kit. Вже все необхідне. Джгут, катетер, шприц для промивки катетера. Вже все готово. Воно в зіп-пакетах, таких не зіп-пакетах, а вакумованих. Займає мало місця в рюкзаку, і це умовно два мішечка. Гру
група евакуації на передовій позиції, які знаходяться під постійним ворожим обстрілом, може виїжджати лише на броньованій техніці. Ця стальна швидка оснащена усім необхідним для того, аби врятувати поранених. Яке тут за зупинка? Це не кардачі. З кінцівок. Емостатичний бинт, так само для зупинки масивних кровотеч в лянках, на які не можна накласти турнікет. Так само бандажі для їх фіксації. Тут на запроміальний повітряпровід для прохідних секретарних шляхів, оклюзійні наліпки для поранення грудної клітини і декомпресійні голки для того, як на поторок напружений. Ми робимо декомпресію, робимо так, щоб випустити повітря з того порожнини. Тут у нас протиопікові серветки. І тут у нас ще додатково бинти для перев'язки. Звичайні, нічого не просочені. Тут рукавиці, антисептик, ще ножиці додаткові. Паці на Запоріжжі ми часто дуже використовуємо такі щити. По місцях там, де було дуже заміновано, якось так Саня в нас вже на досвіді виходить, їхала нам на зустріч, ми їхали, ну, Бредлі до нашої коробочки під'їжджали, відкривається апарель, і Бредлі відкривається апарель, і ми просто з апарелі на апарель перепригували і забігали прямо в техніку, щоб зменшити ризик під рибу на мінах. У цих трьох є такі шлімофони. В них є, ми можемо спілкуватися один з одним і так само виходити на загальні канали. Що дуже полегшило нашу роботу, на відміну від Бредлі. Після чергування із групою евакуації ми приїжджаємо на стабілізаційний пункт. Сюди зараз привезуть бійців, які отримали поранення під час бою. Романа визвали до операції. Тишу розриває крик. Є робота. І спокійний ритм швидко змінюється на злагоджене та швидке відпрацювання алгоритму порятунку та огляду поранених. Кожен з медиків чітко знає, що робити. Ти поранений? Розкажіть про роботу стабпункту. Взагалі, що тут відбувається, як сюди доставляють поранених, яких і як їм тут надають допомогу? Доставляються поранені в основному медиваками із точки прийому поранених, яких привозять з полю бою. Надають їм в автомобілі першу домедичну допомогу, доставляють сюди на стабпункт. Приймаємо у себе, сортуємо поранених в тріажній зоні. По важкості поранення розподіляються поранені по операційним. Ті, які важкі, поступають сюди в першу операційну, в другу операційну. І решта, ті, які середньої тяжкості, там легкі, в зелену зону, де теж отримують допомогу в залежності від поранень. Скільки зазвичай у вас за один захід сюди завозять поранених? Ну, ми цифри не будемо називати.
Буває по-різному. Бувають масові поступлення, бувають немасові поступлення, одиничні. По-різному буває. Цифри не буду вам називати, але інколи буває дуже інтенсивна робота, коли потрібно дуже швидко працювати. В принципі, ми з усіма пораненими працюємо швидко. Взагалі стараємось їх тут довго не затримувати, швидко стабілізуємо, надаємо першу медичну допомогу, зупиняємо кровотечу, дренуємо грудну порожнину, грудної клітки, плевральну порожнину. При необхідності, якщо є напружені пневмоторакси, гемопневмоторакси, стабілізуємо вогнепальні переломи, обробляємо рани, первинну хірургічну обробку проводимо, шинуємо і стабілізуємо, і відправляємо на наступний етап евакуації якомога швидше. В середньому може займати по-різному. Інколи тяжких поранених ми можемо там за 20 хвилин стабілізувати, влити кров, плазму, препарати крові. В залежності від поранення, наскільки це часу займе для того, щоб стабілізувати пораненого. Це можуть бути там відриви кінцівок. Якщо одна, це один час займе, дві кінцівки відірвані, це більше трошки часу може зайняти. І в залежності від того, який поток поранених. Якщо багато поранених, ми розподіляємо лікарів, закріпляємо за кожним пораненим або по кілька поранених і працюємо досить швидко, злагоджено, як один механізм. Кожен знає свою роботу, кожен знає, що робити. Щойно поступав пацієнт, які в нього були поранення? Це були вогнепальні осколкові сліпі проникаючі поранення в грудну клітку, задньої поверхні грудної клітки, з пошкодженням грудного відділу хребта і з проникненням в грудну порожнину справа. Це був гемопневмоторакс напружений справа, тому довелося його екстрено дренувати йому плевральну порожнину. Таким чином евакуюється повітря, кров ми спускаємо в гемокон і далі проводимо реінфузію, тобто повертаємо його ж кров з грудної порожнини, яка вилилась назад йому в кров'яне русло, щоб він якомога краще стабілізувався. Це його власна кров. І щоб він не отримав в подальшому геморагічний шок. Медики стабілізаційного пункту продовжують боротися за життя бійця. Хлопці та дівчата надають не лише медичну допомогу, а й дбайливо тримають за руку та запевняють, що хоч у нього і важкі поранення, але він житиме. Стан тяжкий. Лежачий, санітарна обробка ран, дренування порожнисті. Скільки часу вам потрібно було, щоб його стабілізувати? Ну, скільки в нас зайняло тут часу? Десь хвилин 30, мабуть, 20-30 з дренуванням, стабілізацією, евакуацією. Це враховуючи той фактор, що були ще інші поранені, які потребували теж допомоги. От, тому ми відносно швидко з ним справились. Тут ми стабілізуємо поранених для того, щоб вони могли доїхати живими до наступного етапу евакуації. І там вони отримують трохи ширший спектр медичної допомоги.